Свято спорту у Кам'янському. Такий фестиваль здорового способу життя пройшов у місті вже вп'яте. На відкритті місцеві жителі бурхливими оплесками привітали 150 вихованців ДЮСШ, які стали призерами всесвітніх спортивних чемпіонатів та вкотре довели. Кам'янське – місто багате на спортивні досягнення. Сьогодні він приурочений до Дня фізичної культури і спорту України, і він називається «Парад чемпіонів». Він відрізняється від попередніх лише тим, що на сьогоднішньому заході будуть у нас представлені всі чемпіони 2019-2020 року, які були переможцями змагань не нижче чемпіонату України, Європи та світу, звісно. На святі спорту привітали не лише переможців та призерів всеукраїнських та світових змагань, а й тих, хто робить лише перші кроки у спорті. А ще на гостей свята чекали показові танцювальні та акробатичні номери від вихованців спортивних колективів міста. Загалом участь у святкуванні взяли понад 600 спортсменів. В нашому місті тисячі людей займаються спортом. Я хочу в першу чергу поблагодарити ваших тренерів, тренерський состав, преподавательський, які вкладають в вас свою душу і серце, які зращують із вас настоящих чемпіонів. Поблагодарити ваших батьків, які підтримують вас. Поблагодарити наших чемпіонів, які прославляють наш міст на всю нашу країну і далеко за її пределами. І кожного спортсмена. Поблагодарити за те, що ви займаєтесь спортом. Після виступу всі спортсмени розійшлися по окремих локаціях, де провели відкриті тренування з різних видів спорту. В цілому було 26 майданчиків. Спортивна акробатика, дзюдо, айкідо, велоспорт, бокс, шахи і шашки, греко-римська боротьба та інші. На спортивному святі кожен міг знайти заняття до душі, як підлітки, так і літні люди. Пані Світлана займається скандинавською ходою понад рік. Каже, вік не заважає їй займатися спортом. Скандинавскую ходьбу я прийшла год назад самоучкою і поїхала в Харків на соревнування. Там взяла золотий кубок в своїй возрастній категорії. Зараз мені 61 рік. Після того, коли я приїхала в школу к моїм учителям з кубком, золотим кубком, всім захотілося теж спробувати. Кам'янчанам свято сподобалося. Багато місцевих ведуть активний спосіб життя. Прекрасно. Кожен рік такий фестиваль проводять. Ми дуже довольні. У мене сім'я спортивна, у мене два сина спортсмени, тхеквондисти, муж тренер по тхеквонду, тому отлично. Да, я легкою атлетикою займаюся, бігаю для себе чисто. Звісно, на канал обов'язково, понад каналом, далеко, по 5, по 10 кілометрів, кому скільки хватить, а то і по 20. Обов'язково виходьте на канал, по вихідним бігайте. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».